Разом ми сила. Президент Володимир Зеленський сьогодні, 5 квітня, з офіційним візитом відвідав Польщу. Цей візит став третім виїздом президента за кордон і першим анонсованим з початку повномасштабної війни. Сторони мають обговорити питання усього спектру польсько-українських відносин, починаючи з безпекової політики. А яких результатів чекають дніпряни від зустрічі польського та українського президентів? Та що хотіли б сказати полякам? Зараз дізнаємось. Саме воно і краще. Була гарна допомога до нашої держави, як потребує. Допомоги, перш за все, та, щоб було взаємовідносини покращилися ще більше. Я розумію, що на даному етапі у нас також дуже гарні відносини між Україною та Польщею, але треба це підтримувати, щоб це було завжди на часі. Я не в курсі, що він їде до Польщі, але я вважаю, що все, що робить наш президент, все буде добре. Я вірю в нього і дуже поважаю і пишаюся ним. Допомоги від наших колег, можна так сказати, від наших сусідів, які я так, як я бачу по новинах, по тому, що каже Дуда, дуже схвильовані нашим становищем і сприяють всіляко, як можуть, можливість там перемогти. Тому я думаю, ще якоїсь допомоги та міжнародної підтримки подальшої. Наверное, чого-то хорошого для України. Конкретно я не знаю, звісно, цель его поездки, в чем она будет конкретно заключаться. Но просто любое сотрудничество со странами, которые нам помогают, я думаю, это всегда очень хорошо. Далих перемов, допомоги нам, підтримки і моральної, і матеріальної, може. Ось чого ми чекаємо. Очікуємо всі скорішого завершення війни і перемоги України. Я дуже вдячна полякам. Я була у Польщі і я знаю їх відношення, ставлення до українців. І я дуже рада, що наші країни, у них зараз дуже гарні відносини. Дякую від народу України за те, що допомагають, усіляко підтримують. Таку кількість наших біженців прихистили у себе. І, як я чув від своїх знайомих, які виїхали, досить адекватне відношення до людей. Тобто не як до якихось мігрантів трудових, а дійсно до людей, які не вибирали, куди поїхати, просто тікали від війни. Спасибо за допомогу, которая проявляется во всех сферах жизни. Помогают беженцам, помогают нашей стране, мне кажется, во всех сферах жизни. То есть одни из самых наших добрых друзей. Подякувати, по-перше, за підтримку. Це у біді пізнаються справжні друзі. Подякувати, перше. А потім продовжувати наші дружні такі стосунки. Знаєте, як ото кулак разом триматиме, бо поодинці нас усіх переб'ють, а якщо разом, то буде легше.